Давайте дізнаємось, чому вам потрібно перейти до хірургічної тактики damage control та скороченої хірургії при масових випадках у вашому медичному закладі. Інциденти з масовими випадками зазвичай призводять до великої кількості пацієнтів, які потребують негайного оперативного втручання для порятунку життя чи кінцівок. Швидка ідентифікація цих пацієнтів як червоних пацієнтів у відділенні невідкладної допомоги має вирішальне значення. Але подальші кроки визначать, яку кількість із цих пацієнтів можна врятувати. Оскільки під час масових випадків хірургічні ресурси, тобто персонал, простір і обладнання, часто обмежені, кожен хірург, анестезіолог і медсестра, які беруть участь на операціях пацієнтів із масовими випадками, повинні розуміти, чому традиційний одноетапний хірургічний підхід потрібно замінити багатоетапним підходом damage control і скороченої хірургії. Метою скорочення часу роботи в операційній під час масового випадку є: перше, підвищення ймовірності виживання пацієнтів, яким необхідна допомога за тактикою damage control. Друге, дозволяє прооперувати більше пацієнтів за коротший термін. Хірургічна тактика damage control загалом є багатоетапною процедурою порятунку життя або кінцівок, де пріоритетом є зупинка кровотечі, запобігання контамінації рани та відновлення фізіологічних функцій, таким чином порушуючи тріаду смерті – коагулопатію, гіпотермію та ацидоз. При масових випадках пацієнти з гіповолемічним шоком є хорошими кандидатами для хірургічної тактики damage control. Хірургічна тактика damage control не обмежується абдомінальною хірургією. Усі хірургічні спеціальності мають власний набір правил для тактики damage control. І їх потрібно застосовувати до окремих пацієнтів, коли ми в основному лікуємо та намагаємося відновити фізіологію організму. При хірургічній тактиці damage control ми використовуємо зовнішні фіксатори замість пластин і гвинтів, судинні шунти замість судинних анастомозів, перев'язку кишечника замість анастомозу, тампонування живота замість селективного гемостазу, печінки або селезінки, тимчасове закриття живота або грудної клітки також є виправданим. На відміну від хірургічної тактики damage control, показання до скороченої хірургії випливають не з точки зору фізіології пацієнта, а швидше з урахуванням правил лікарні при масових випадках. Скорочена хірургія має ті самі принципи, що й тактика damage control. Це хірургічна стратегія, яка відмовляється від повноти операції на користь фізіологічного підходу. Основна перевага – у швидкості та обмеженні процедури для контролю травм. Як і в тактиці damage control, завдяки скороченню часу операції можна прооперувати більше пацієнтів, таким чином оптимізуючи доступні ресурси. Щоб дізнатися більше про невідкладну допомогу, перегляньте наші інші відео.